Бажаю вам незабутніх вражень. І слово надаю Віктору Корсику. Добрий день. Я дуже коротко. Що з'явилося, ну, думки Платона про знання. Сказала, знання їх він прийняв так би відносно чоловіка і жінки і казав, що їх важко здобути, важко з ними жити, але зато вони вас ніколи не зрадять. Здобувайте. Організатор сьогодні, головний організатор сьогоднішнього крутого медіафоруму «Бізнес-район». І модератором сьогоднішнього форуму буде головна редакторка «Бізнес-району», керівник проєктів «Район NUA» Наталка Пахайчук. Вона обов'язково згадає всіх партнерів і спонсорів. Дякуємо вам і дякуємо «Адреналін Сіті», але в нас для вас у «Чорну п'ятницю» є ще один сюрприз. Для усіх учасників медіафоруму сьогодні безкоштовне відвідування музею сучасного українського мистецтва Корсаків. І є одне прохання в організаторів. Напишіть зворотній зв'язок, дайте ваші враження від дня сьогоднішнього і особливо від музею. Буду дуже вдячна. Все, далі керувати форумом буде.